Тепер ви говорите про те, що ви говорите серйозні питання деолігархізації. Хто, що таке деолігархізація? На мою думку, це в першу чергу чесні вибори. Чесні вибори. Он рішення Верховного суду двічі, який визнав, що вибори на Франківщині були сфальсифіковані. Скажіть, будь ласка, коли приходять до парламенту, отримавши мандат в результаті фальсифікації, в результаті підкупу, чим вони будуть там займатися? Яку деолігархізацію вони будуть проводити? Вони бабки будуть відбивати, які потратили на вибори, які сфальсифікували і купили. І при нинішній владі Верховний суд двічі сказав, що вибори сфальсифіковані. Так само, як вони були сфальсифіковані в моєму окрузі. Але, на превеликий жаль, теж ніхто нічого не міг зробити. Я не можу виграти у фальсифікації. Я можу словом іти, я можу переконувати. Ну, в мене немає чемодана грошей і можливості для адмінресурсу, щоб фальсифікувати вибори. Третє. Зверніть увагу, чому радується міністр юстиції. Це взагалі диво якесь. Чому радуєте, що я не потрапив в Верховну Раду? Так. Ви знаєте, я теж радую, що я не там. У мене є можливість свого чудового сина бачити кожен день. Йому рік ось виповнився, учора він перший раз пішов. Я радію, для мене це щастя, ніж дивитися на ваші корупційні рожі. Тому я хочу вам сказати, виступав міністр юстиції. Зверніть увагу, виступав міністр юстиції і радується. Ми створимо проблеми для їхнього бізнесу. Вони не зможуть ніде продавати, вони не зможуть того всього і так далі. Слухайте, а яким чином розвивати економіку, коли ти товар не можеш з України продати? А валюта звідки прийде? А робочі місця звідки візьмуться? Ви прийняли закон про інвестнянь, обіцяєте комусь 10 мільйонів доларів, якщо приведуть, дати інвестняню. Ваші інвестняні з дубинками стоять біля кожного інвестора. Люди з цієї країни біжать як прокажені після ваших інвестнянь і ваших прокурорів, і ваших судів. І міністр юстиції стоїть, розкази, 2 роки міністр юстиції, судової реформи не проведено, справедливого суду немає. Скільки вам ще треба? 20, 220 років, щоб зробити справедливу судову реформу. І ключове. Дякую, що ви читали програму Радикальної партії. Я її ще раз хочу підтвердити. Олігархи – це зло. Олігархи – це ті, хто грабили і продовжують грабити цю країну. Чи треба країні олігархи? Ні. Але країні треба чесний бізнес. Цей чесний бізнес буде, коли буде чесна політика. Коли хто найбільше сьогодні в країні олігархи? Політики. Коли він заходить в кабінет президента, прем'єра в шортах, а виходить із набитими мільярдами. Коли він перед виборами клянеться, що служитиме людям, а служить своїй кишені, своїй сім'ї і своєму животу. І тому, коли ви розказуєте про боротьбу з олігархами, і себе почніть цю боротьбу. Із власних інтересів корупційних, із власних чемоданів, які ви отримуєте. І головне, у боротьбі з олігархами ви ключове, що сьогодні хочете, знищити свободу слова. Володимир Гройсман абсолютно правильно сказав. Ви кажете, Стефанчук каже, вони награбастали ЗМІ, і там, значить, необ'єктивна думка. Хто встановлює, об'єктивна чи необ'єктивна? Хто вам дав право встановлювати? Це свобода слова. Коли Савіка вигнали з ефіру, бо вважали, що необ'єктивна думка. Хай люди вирішують, хай українці вирішують, що об'єктивна, що необ'єктивна, приходять на вибори і голосують. Сьогоднішня мета влади одна – узурпувати вплив на ЗМІ, перерозподілити потоки для того, щоб далі фальсифікувати і вигравати вибори.